Добрий вечір. В ефірі «Подільська панорама» у студії Людмила Покась із сурдоперекладом Ольга Рибак. Сьогодні ви побачите. Жити по-новому або як переселенці зі Сходу адаптуються на Хмельниччині. Допомога національним меншинам. Про те, як лідери національних общин краю займуться патріотичним вихованням молоді. Скасування інституту ЖЕКів. Хто надалі обслуговуватиме багатоквартирні будинки? Ймовірно, найближчим часом інститут ЖЕКів буде скасовано, а жителям багатоповерхівок нададуть право створювати ОСББ за удосконаленою схемою. Як буде складатися ситуація із обслуговуванням житлових будинків, нашому кореспонденту розповіли у міському управлінні ЖКГ. Якщо закон набере чинності, то жителі багатоповерхівок, за словами посадовців, зможуть вирішувати самі, хто і за якою ціною буде обслуговувати їхні помешкання. Тобто на зміну ЖЕКам прийдуть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або керуючі компанії, якщо мешканці квартир не зможуть домовитись між собою. Якщо цей закон війде в дію, значить люди мають самі собі допомагати. Тобто в них має бути з'явитися ініціатива. Якщо їх на сьогоднішній день не влаштовує робота ЖЕК, так, будемо казати, значить, вони на сьогоднішній день отримують можливість самі управляти своїм будинком. В управлінні ЖКГ радять, нового закону не треба лякатися. Адже ті кошти, котрі сьогодні йдуть ЖЕКам, залишаться у кишені громадян і можуть бути витрачені на розв'язання комунальних проблем. Також суттєвою допомогою можуть бути і субсидії. Людям потрібно готуватись до того, що вони мають самі керувати своїм будинком. Відповідно, це нелегко, відповідно, не у всіх будинках є ініціативні групи, не багато ініціативних людей, але все ж таки потрібно буде вишукувати. І згідно закону, якщо люди самі собі не оберуть управляючого, це має надати міська влада. Пересічні подоляни, з якими нам вдалося поспілкуватися, до комунальної реформи ставляться з розумінням, але висловлюють побажання, щоб її втілення було продуманим. В принципі, позитивно, але я вважаю, що це має бути в майбутньому, тобто до цього треба підготуватись, тому що люди ще в нас не настільки ініціативні, щоб самим забезпечувати всі ці комунальні послуги. Я думаю, що нормально буде, якщо всі будуть платити і гроші, і будуть гроші йти на будинок, на наші квартири, то це нормально. Є дві сторони. Є нові дома, новострої, а є старі строї. Якщо ЖЕКи допоможуть і влада відреставрувати старі будинки, ну це буде позитивно. Також слід пам'ятати, створення ОСББ – це можливість якіснішого обслуговування свого будинку та контроль за використанням коштів. В чому особливість ОСББ? Що він спокійно може вибирати собі з цих надавачів послуг потрібного. Якщо надавач послуг його не задовольняє, він бере другого надавача і вибирає не кращого. Що стосується робітників ЖЕКів, то вони навряд чи опиняться за бортом, прогнозують чиновники. При реформуванні буде в місті створена нова структура у вигляді комунального підприємства, яке зможе надавати послуги по утриманню цих житлових будинків. Тому що, скажімо прямо, не всі мешканці зможуть своїми силами утримувати ці будинки. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Двох міліціянтів, яких підозрюють у кількох кримінальних злочинах, заарештували у Хмельницькому. Як повідомили у секторі зв'язків із громадськістю обласного управління МВС, вони були звільнені з органів внутрішніх справ ще у вересні минулого року. Тоді з'ясувалося, що правоохоронці причетні до грабежу, нанесення тілесних ушкоджень, а також погрожували свідкам убивством. Через два місяці після звільнення один із міліціянтів через суд повернувся на роботу. Нині досудовим розслідуванням займається обласна прокуратура. Обидва підозрюваних перебувають під вартою. Ви вірите в справедливий суд? Карикатуристи не вірять. У музеї історії міста відкрили виставку робіт переможців 4-го всеукраїнського конкурсу «Карикатур. Встати. Суд іде». Із сатиричними малюнками вже встигли ознайомитися у Києві, Полтаві та Чернігові, а Хмельницький став 4-м містом, де представили експозицію. Бачила її і наша знімальна група. З гумором про сумне. У своїх роботах українські карикатуристи дотепно висміюють усі недоліки та вади судочинної системи. А оскільки їх є чимало, то й ідей для сатиричних картинок, як то кажуть, хоч греблю гати. Ми дуже сильна карикатурна держава. Юмор як метод в будь-якому виді мистецтва
Він дуже дійсний. А основа його – це карикатура. Основні критерії відбору карикатур – це відповідність тематиці конкурсу, якість виконання, ну і, звісно, обов'язкова вимога – робота має викликати сміх. Саме за такими параметрами журі обрало 70 кращих карикатур. Організатор конкурсу і голова Асоціації карикатуристів Костянтин Казанчев розповідає, ідея організувати подібне змагання саме серед українських карикатуристів у нього виникла дуже давно. Ця ідея виникла в кінці 90-х. Я ее смог реализовать только в 2001 году международного конкурса «Независимость». И он на сегодняшний день существует. А этот конкурс – это по правам человека, который дополнительно возникла идея делать, так как тем много, а хочется делать много, так сказать, и хочется, чтобы наши участвовали. Загалом журі конкурсу розглянуло 238 робіт 45 авторів та визначило трійку призерів та ще десяток лауреатів. Серед них Павло Шуляк з Рівного. За свою роботу карикатурист отримав спеціальну відзнаку Національної спілки журналістів України. Мене пішла просто якось вночі, навіть не знаю, чи під ранок ідея. А чому не зробити коврик для ніг у вигляді кодексу законів? Вхід в суд. А ну, ноги витирає, да? Значить, кажеться, ганчірочка лежить внизу, це кодекс законів України. Ну, а потім вже там, в принципі, вже добавок я додав на скло просто, що приймають карточки Visa і MasterCard, і все. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Козаки, об'єднуйтеся! У Хмельницькому відбулося всеукраїнське засідання президії Великої Ради отаманів. До нашого обласного центру з'їхалися представники козацьких організацій із 15 областей країни. Лейтмотив зустрічі – нагальна потреба об'єднання 62 козацьких течій в одну потужну структуру. Поштовхом до цього мав би стати закон про українське козацтво, та поки він у стадії розробки. Для довідки, нині на Хмельниччині активно діють 4 козацьких полки та 2 молодіжні козацькі. Організації. Сьомий окремий мотопіхотний батальйон потребує допомоги. Нині нашим бійцям необхідні кошти на відновлення та ремонт автомобільної техніки. Про це вони говорили під час зустрічі з головою облдержадміністрації Михайлом Загородним. Він зазначив, що для цього планують залучити спонсорські кошти, адже відремонтувати техніку потрібно у найкоротший термін. Вже скоро наші бійці знову вирушать на схід. Нагадаю, майже 400 військових батальйону нещодавно повернулися на Хмельниччину після 11 місяців перебування на сході країни. Допомогти нашим бійцям можуть усі небайдужі, подробиці на сайті облдержадміністрації. Далі у Подільській панорамі про таке. Шкідлива дія сонячного проміння або як обрати дійсно якісні окуляри. Барви Поділля. На Хмельниччині відбувається всеукраїнський конкурс молодих дизайнерів одягу. Новини спорту. Подолянин отримав звання найкращого спортсмена травня в Україні. Переселенці з Донбасу і анексованого Криму, а також демобілізованих учасників АТО вчать жити по-новому у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Для них тут влаштували спеціальні тренінги, щоб полегшити їм адаптацію на новому місці. Ірина з Луганська залишила домівку ще минулого літа. Спочатку переїхала у Маріуполь, але вже у січні 2015 року змушена була мігрувати до Хмельницького. Тепер шукає роботу за спеціальністю. 24 января это у меня с ребенком был второй день рождения, потому что я попала с ним под обстрел Мариуполя. У меня град взорвался, один из снарядов упал 8 метров от того места, где мы лежали с ребенком. И, соответственно, я покинула этот город и приехала сюда. Центр занятости переправил сюда документы. Здесь я себя вижу, я надеюсь, что на предприятии я найду соответственную місце собі, і я сподіваюся, що у мене буде тут все добре. Таких, як Ірина, на Хмельниччині більше як 2000. Основна проблема цих людей – знайти робоче місце із адекватною заробітною платою. Особливо складно робітникам промислових підприємств Донбасу. Зарплати на тамтешніх заводах часом перевищували 4 тисячі гривень. Місцеві зарплатні реалії – інші. Ті люди, які мають гірничі спеціальності, які на шахтах працювали, у нас просто умови зовсім різні. Тому і в принципі ми стараємося проводити такі заходи для того, щоб розказати наші можливості, розказати, які можливості є на ринку праці.
і на що люди можуть розраховувати? Через професійну підготовку, перепідготовку, через тимчасові роботи? Квартира, оренда, питання, на проїзд деньги, то це... Если все это совместить, то зарплата должна быть у внутренне перемещенных лиц, я считаю, что не меньше 3800 гривен. Тренінги у різних населених пунктах Хмельниччини вже встигли відвідати близько 300 переселенців. Заняття триває 3 години, протягом яких у людей зав'язуються нові корисні знайомства та визрівають плани на життя. Наше завдання взагалі здружити їх в кінці, щоб вони знайшли спільну мову між собою, зрозуміли один одного. В малих групах в кінці кожного тренінгу ці люди пишуть якісь бізнес-пропозиції або шукають шляхи взаєморозуміння, взаємороботи, взаємоякоїсь діяльності. Місцеві жителі пропонують свої ресурси, які є в них, переселенці – можливо, свої інтелектуальні ресурси, свої ідеї додають до цього. Ще більше відчув те, що мені комфортніше знаходитись тут, психологічно. Тобто атмосфера людська, людське мислення, атмосфера оточуюча, вона комфортніша. Організатори тренінгу кажуть, особливо продуктивно заняття відбуваються, коли у них беруть участь атовці. Але саме цього разу учасники війни на Донбасі прийти не змогли, оскільки наразі проходять медичну реабілітацію. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Допомагати атошникам та вимушеним переселенцям готові і нацменшини області, а ще хочуть спільно боротися із корупцією та економічними злочинами. Про все це представники національних общин краю говорили із правоохоронцями під час круглого столу, який самі ж і ініціювали. Анна Михайловська продовжує тему. Вірмени та євреї, поляки, азербайджанці, росіяни та грузини – багатонаціональна громада Хмельниччини в гостях у міліціонерів. Традиційна щорічна зустріч, під час якої сторони обговорюють, чим можуть бути корисними одна одній. Національні меншини області, які представляють нині 59 громадських об'єднань, готові до плідної співпраці. Адже, незважаючи на політичну, економічну чи соціальну нестабільність у державі, зуміли зберегти тісні дружні зв'язки, насамперед між собою. І сьогодні вони, як ніколи, єдині у прагненні зміцнювати рідну державу Україну. Незабаром День Конституції, День Незалежності, День прапора. Завжди збираються усі національності з українськими прапорами, зі своїми прапорами. Проводимо і театралізовані свята, і концертні різні заходи, всеукраїнські конференції з виїздами. Один одного знаємо, підтримуємо стосунки і маємо надію, що теж буде наша співпраця з вами плідною. Міліціянти також готові до співпраці, навіть просять допомоги. Справ чимало. Це і боротьба з корупцією, економічними злочинами та розповсюдженням наркотиків, і допомога військовим у зоні АТО та вимушеним переселенцям, і патріотичне виховання молоді. А головне, на правоохоронців чекає системне реформування, реалізувати яке успішно можна лише за підтримки громади. Наша діяльність сьогодні базується відповідно до концепції та стратегії реформування, де чітко визначені правила гри. Тобто міліція сьогодні поза політикою, тобто деполітизація, демілітаризація, декриміналізація, забезпечення прозорості в прийнятті любих управлінських рішень і, безумовно, професійний підбір кадрів. Нас очікує, зрозуміло, що до європейських стандартів сильне скорочення штатної чисельності, тому без відповідного діалогу з громадою виконувати правоохоронні функції буде набагато важче. Серед нагальних питань, якими живуть сьогодні лідери національних общин краю – допомога вимушеним переселенцям в оформленні паспортних документів і соціальній адаптації, збереження пам'ятних місць на теренах області і не тільки. За їхніми словами, більшість проблем можна і потрібно розв'язувати швидко, завдяки чітко налагодженій співпраці. Всі готові на відкрите співпрацю і взаємопонімання, взаємопідтримку со всеми структурами. Если есть наше сотрудничество, если есть наше влияние, помимо, я понимаю, что закон влияет в первую очередь, но есть еще внутренние взаимоотношения, с которых вы можете взять очень много полезного. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. В обласному центрі триває всеукраїнський конкурс молодих дизайнерів одягу «Барви Поділля». Понад 50 учасників із різних куточків України дивують подолян авторським баченням актуальних тенденцій сучасної моди, а також вражають експериментальними арт-колекціями із використанням нетрадиційних матеріалів. Більше про конкурс знає наша кореспондентка.
Студентка Херсонського національного технічного університету Лідія приїхала на конкурс до Хмельницького вперше. Тут вона покаже колекцію дитячого одягу «Барашки-кудряшки», на створення якої молоду дизайнерку надихнула тема дитинства. Творчим джерелом натхненням стала «Барашки-кудряшки». Дитячу тематику обрала, тому що дитинство – це незабутнє. Пора, яку ми всі, ми з часом це все в собі приховуємо, але треба, щоб ми душі залишалися завжди дитиною. І я бачу дуже красиві, гарні колекції, тобто є чому навчитись. Ми приїхали себе показати і на других подивитися. А ось Надія з Хмельницького вражатиме журі та глядачів колекцією на екологічну тему. Я представляю свою колекцію. Називається вона «Вода плюс-мінус». І висвітлюю я тематику, проблематику екології води, саме в більшості засуха. Засуха і погана екологія води, її відсутність та її присутність. Адже вода – це вона дарує нам життя. Це є як початок зародження. Тому в колекції я використовувала флористичні елементи декорування і кольорова гама присутня. Холодна для теми води. У півфіналі конкурсу свої колекції продемонстрували 53 конкурсанти. В этом году мы просмотрели на полуфинале 53 коллекции. Из них 26 вышло в финал. Но вообще хочу сказать, что в этом году очень широкая география участников. То есть раньше у нас было несколько, может быть, участников из разных городов. В этом году практически вся Украина присутствует на этом конкурсе. В этом году очень хорошие отзывы именно участников, потому что наши участники ездили по разным конкурсам, представляли свои коллекции и говорят, что здесь им очень понравилось. Хорошо встречали и очень хороший уровень самого конкурса, поэтому очень все довольны. У фіналі молоді дизайнери змагатимуться у двох номінаціях – «Власний погляд» та «Молода ідея». В этом году много молодых участников из колледжей, школ искусств, поэтому мы сделали отдельную номинацию, которая называется «Молода Надія». И я бы сказала, что эта «Молода Надія» в этом году показала достаточно хороший уровень своих коллекций, своих работ. А вторая номинация – это «Властный погляд». Это, собственно, все студенты высших учебных заведений 3-4 уровня образования. Будет на гран-при швейная машина от горисполкома. Первые места будут манекены, то есть все, что касается швейного дела. Вторые места – утюги. Хорошие. На третьем места раскроенные ножницы. Сейчас они очень дорогие стали, поэтому как бы это хороший подарок. Ну и есть много спецпризов. Ну, в рамках конкурса проводится несколько конкурсов. У нас есть конкурс коллекции одежды, конкурс одного платья, конкурс графических идей, как дополнение к одежде, аксессуары, так и просто графические идеї коллекции. І є конкурс моделей. Фінал конкурсу відбудеться 5 червня на сцені Хмельницького національного університету. В ефірі «Подільська панорама». Продовжуємо випуск. Сонцезахисні окуляри – необхідність чи модний тренд? На що слід зважати у першу чергу, обираючи цей стильний аксесуар? Чи обов'язково влітку носити темні окуляри? На всі ці питання відповіді шукала Світлана Золота. Щоб були удобні, щоб глаза, как говорится, смотрели. В першу чергу, щоб вони мені підійшли за стилем. Ну і чим потемніше були. Люблю, коли обличчя моє все-таки приховане від сонячних променів. Звертаю увагу на ось ці позначки, які означають, наскільки там є захист від інфрачервоних променів. По ступені захисту. Сонячні окуляри. У мене сонячні окуляри іностранні. У кожного свої критерії вибору цієї речі. Утім, насамперед слід розуміти, що темні та сонцезахисні окуляри – поняття різні. За своєю природою людське око інстинктивно захищається від дії яскравого світла звуженням зіниці. Неякісні ж затемнені окуляри служать, так би мовити, обманкою для очей, зіниці яких автоматично розширюються. Якщо окуляри не захищають від ультрафіолета, ми замість того, щоб захищати око, ми дає можливості ультрафіолету попасти в око в більшій мірі, ніж того потребує саме око, тому що воно вже не може само себе регулювати.
Обираючи сонцезахисні окуляри, потрібно подбати про те, аби вони дійсно захищали від ультрафіолетових променів. Зазвичай на ярликах якісних моделей вказується ступень захисту. Його ж можна перевірити за допомогою спеціального приладу в будь-якому спеціалізованому магазині. Не обов'язково вони повинні бути дуже дорогі. Зараз є багато дешевих, ті ж самі китайські окуляри, але вони з захистом, навіть не дивлячись за те, що вони не дуже, просто треба перепровірити і все. Нині можна також знайти й такі види окулярів, які разом із захистом від ультрафіолету мають і інші функції. Окуляри можуть бути і оптичні, і з оптикою, можуть бути фотохромні окуляри, щоб не носити дві пари окулярів. Якщо у вас є проблема з зором, ви собі одягаєте окулярчики, замовляєте в оптики окуляри, які в кімнаті світлі, а на вулиці вони темні. Поляроїдні окуляри, які теж є, вони трохи дорожчі, вони теж затримують ультрафіолет. Крім того, вони ще вбирають бліки з горизонтальних поверхонь. Щодо кольору лінз, вибір сьогодні доволі широкий. Проте, за словами офтальмологів, оптимальний варіант – сірі окуляри, які не спотворюють кольори, а лише приглушують їх. Зникла людина. 25-річного жителя села Заставці Староконстантинівського району Віталія Поліщука востаннє бачили ще 29 травня. Того дня чоловік виїхав з дому на скутері та досі не повернувся. А його транспортний засіб згодом знайшли працівники міліції поблизу села Мацьківці Хмельницького району на дорозі, що веде до Тернополя. Саме там Віталія Поліщука бачили востаннє. Міліція просить повідомляти будь-яку інформацію про місце знаходження чоловіка. Також правоохоронці попереджають, Віталій Поліщук може поводитися дивно у зв'язку із хворобою. До уваги водіїв, через аварійний прорив труби на автодорозі державного значення Житомир-Чернівці з 4 червня заборонено рух автотранспорту на ділянці між містом Староконстантинів та селом Красносілка. На період проведення ремонтних робіт водії просять їздити по об'їзній, повідомляє служба автодоріг краю. Хмельничанин Дмитро Янчук – найкращий спортсмен травня в Україні за версією Національного олімпійського комітету. Таким почесним званням каноїста удостоїли вперше. Своєю перемогою Дмитро завдячує блискучим виступам на чемпіонаті Європи із веслування на байдарках і каное, що відбувся напередодні в чеському Рачиці. Спортсмен повернувся зі змагань із повним комплектом нагород. Дві медалі – це були в каное двійки. Золота нагорода була в олімпійській дистанції 1000 метрів. Ми виграли за історію незалежної України, що ніколи не виграли цю дистанцію олімпійську. А на 500 ми були у двійці вже другі, переграли росіянам, яких на 1000 виграли. А потім в каної четвірці були треті. Це була дистанція вже після того, як ми виграли каної двійку. Сьогодні Дмитро знаходиться на зборах у місті Комсомольську Полтавської області, де готується до підкорення найвищої спортивної вершини. Ми готуємося до Олімпійських ігор в Баку. Це перші в історії Олімпійські ігри будуть серед країн Європи проходити. 12 червня відкриття цих Олімпійських ігор. На цьому подільська панорама завершується. Далі про погоду. До зустрічі. 5 червня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі 8-13, вдень 21-26 градусів вище нуля. У Хмельницькому повітря вночі прогріється до 9-11, вдень до 22-24 градусів тепла. У наступні 4 доби без опадів. Температура повітря поступово підвищиться вночі до 12-17 градусів, вдень до 25-30 градусів тепла.